140 учасниць, а це 17 команд з 15 міст України, прибули в Павлоград, щоб змагатися в турнірі з художньої гімнастики «Юнікап 2018». Саме в цьому році турнір одержав статус всеукраїнського. Такий розвиток турнірного руху в галузі художньої гімнастики в Павлограді став можливим завдяки організаторам турніру – спортивно-оздоровчому клубу «Центр» та генеральному спонсору змагання компанії «Євробуд Плюс». І так вийшло, 4 роки назад начали проводить, скажем так, местные турниры в масштабах ближайших районов, а мы начали задуматься, а почему не выше, а почему не уровня области, а почему не уровня в масштабах Украины, море положительных эмоций. А раз вони улыбаються, для нас це саме важливо на сьогоднішній день. Гімнастки у віці від 3 до 16 років демонстрували суддям свою спортивну майстерність, дарували глядачам задоволення від поєднання складних вправ та чарівної пластики. Это турнир, в котором каждый ребенок имеет возможность поучаствовать, вне зависимости от возраста, школы, категории. Суть турнира была в том, что каждый ребенок должен получить кубок. Ну, соответственно, в зависимости уже от размера и пьедестала, да, который он занимает, но суть была в том, чтобы каждый ушел с кубком счастливым. Особливим шармом була насичена програма показових виступів, де на одному майданчику з юними спортсменами виступила титулована гімнастка, майстер спорту міжнародного класу Вікторія Мазур. В спорті я себе бачу в дальнейшому як либо тренер, либо какую-нибудь красивую гімнастку, яка буде виступати на Олімпійських іграх. Я хочу поїхати на чемпіонат, щоб отримати майстер спорту. Запрошений гість турніру, заслужена артистка України Наталка Карпа привітала учасників змагань та вболівальників своїм мистецтвом.